не тільки тебе багато. Я хочу сюда, я маю до колоби. Ну, точно. Що ви в шинках сидите? Що ви там сидите? Гори не пускають. Хто за гори? А вирушають що? Якщо ми пожежні, ми зараз щоб зрали. Швидка, при землі. Де швидка? Де швидка? Де ж ак? Дорогу добре знаю. Якби він не знав, зовсім другі речі.
Єно, беріть, туди переходіть, так кидайте друге. Якщо хочете слухати інформацію, я вам розкажу то, що я знаю, і то будете знати ви. Другого ніхто нічого не придумав. Шановні друзі, там ви можете постояти 2 хвилини, ніхто вас нічого не накаже. На цьому тут місті Делятині, коли займається містобудування. Нам треба зробити дорогу Яблунів-Делятин, де займається служба автомобільних доріг. Якщо навіть цю дорогу передали місцеве значення в область, кожного року, кожного липня, кожного жовтня,